По-перше, вітаємо з перемогою, по-друге, з днем народження. Будь ласка, ваш коментар цього матчу. Спасибо. Дуже вдячний своїм хлопцям попереду те, що ми виграли. По-друге, це, напевно, у мій день народження. Я сьогодні перед грою вспоминав, я ще не грав у свій день народження. Так що сьогодні перша гра і перемога. Да? Ми знали, як складно грати у колесі, здесь в Ковалівці. Тому ця перемога для нас дуже така цінна, хороша команда. І ми дуже раді цій перемозі. Ми після гри з Дніпром нас другий тайм дуже гарний був, у нас було дуже багато моментів, щоб виграти ту гру, але Дніпро є Дніпро, і, напевно, ми хвилювали, щоб не потеряти от этого настроя хорошого, да, который у нас був. Так що ми сьогодні хорошо вошли в гру, перший тайм нам хорошо удався, ми забили гол, понимали, що буде реакція соперника. Но после 1-1 мы не играли на удержание, что и показало. Мы выбегали, хотели забить второй, что мы и сделали. Этому мы очень рады. Но это так быстро я рассказываю, чтобы по это самое. А так, только благодарность своим ребятам и хороший характер показали сегодня, хорошо сыграли. Ну, в цілому, якщо говорити про план загальний на гру, як ви оціните, наприклад, за 10-бальною шкалою, наскільки ваша команда сьогодні, ваш план, ваші настанови на гру виконала? Скажу так, десь на гарну сімірку ми награли сьогодні. Напевно, ми хочемо ще краще грати, напевно. Кожен тренер хоче, щоб його команда ще краще грала, але є ігри, бо де ти не граєш першим номером, але виграєш, як сьогодні це случилося. Да? Так що ми довольні, як ми зіграли, і довольні, звісно, результатом. І заключне запитання, чи була вже офіційна частина в плані привітання, чи відклали це на після матчу? У нас нет времени праздновать, потому что у нас уже в среду игра против Шахтера. День рождения есть день рождения, меня команда поздравила, многие мои знакомые меня поздравляли. Так что это обычный день, можно так сказать, для и так же само для меня, хотя, конечно, он тот, который вспоминается, и этот день рождения я долго не забуду.